Акція, що скерована на те, щоб поінформувати всіх мешканців Вроцлава, всіх обивателів Польщі, о тим, що ми маємо такі проблеми. Ми працюємо тут, ми мешкаємо тут, платимо податки тут. Чим тут застати? Чим тут розвіяти? Розвіяти Польську, польську господарку розвіяти. Але таке відчуття, що хтось спеціально хамує наш побут тут. Хамує нас тут, щоб ми не купували мешкання, щоб ми не заставалися тут, щоб ми не працювали тут. Направду, Мленц, ситуація, ну, тяжка. Зложили ми внески на карти побуту, на час, на побут часовий в червні 2019 року. За півроку мій інспектор на ім'я Едита Липек попросту зоставила мій внесок без розпознання через то, що не було дати над моїм підпис. Випевнюємо внесок, всього вислали. Як тут написав, внесок вислали 7 марця 2019 року. Станом на дійсяй 950 днів очікує на внесок. Hi everybody, I'm from the United States, the son of Yostem. I am a teacher, jestem nauczycielką. Czekam 14 miesięcy. I'm waiting 14 months. Ja wiem, że w porównaniu z ludźmi tu, być może to jest krótko. I think maybe compared to many of you here, that's not a lot of time. To nie jest takie coś, że się czeka na kartę i na decyzję, bo mi się wydaje, że Polacy w większości swojej nie rozumieją tego problemu. To są ludzkie życie i tak jak tu było powiedziane, jeżeli ktoś umrze w rodzinie, to nie można wyjechać. Jeżeli ktoś zachoruje, to też nie można wyjechać pomóc. Normalnie człowiek by wziął urlop, pojechał i powiedzmy, jak matka zachoruje czy ojciec, mógłby pomóc. Wszystkie urzędy jestem otwarte. To jeden urzęd, który nikogo nie czekaje. I wy, proszę państwa, nie uwierzycie, on nie czekaje obywateli polskich. Bo tu siedzą ludzie, obywateli polskie, w korytarzu. Попросту на подлогі чекають, щоб внесок на паспорт зложити. І то є там обивателі. Тяжко контактувати з інспекторами, на майли вони не відповідають. І сама велика проблема просто в тому, що дуже великі терміни. Тобто ми не можемо за цей період не виїжджати ні за кордон, без карти побиту ми не можемо отримати кредит на житло. Це набридло це. І хочеться вирішити проблему. Я розмовляв з людьми, які живуть в Варшаві, і там сроки, як правило, втричі менше на очікування карт. Заході була створена ініціативна група, яка буде домагатися зустрічі з керівництвом воєводським або з воєводою. Ми хочемо сісти за стіл перемовин, ми хочемо розв'язати цю проблему, розв'язати її так, щоб було вигідно і керівництву воєводському, і нам, щоб відчувати себе вільними людьми.